До єдиного реєстру досудових розслідувань від початку року на Тернопільщині внесли більше 6 тисяч кримінальних правопорушень. З цих злочинів 1726 відноситься до категорії тяжких. Це більше трошки на 16% більше, ніж в минулому році. Але цей ріст, я зразу ж поясню, що він виник за рахунок розкриття латентних злочинів. У нас в цьому році значно більше розкрито шахрайств за рахунок роботи по організованих групах, значно більше розкрито наркозлочинів. Щодо вбивств, то від початку року в області їх було 9 і всі розкрили. Викрили також 4 організовані злочинні групи. Кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків, зареєстрували майже 5 сотень. 190 з них закрили з причин недостатньої кількості доказів або знищення їх самими власниками. З тих проваджень, які пішли до суду, нас за статтею 306 використання коштів, легалізація коштів, одне кримінальне провадження, 96 – незаконний збут наркотиків, одне – розкрадання наркозасобів, 76 – незаконне зберігання, 88 – незаконний посів, 3 – порушення правил обігу прекурсорів, одне – примушення до вживання, одне схиляння до вживання, 7 притону утримань, одне за порушення правил обігу наркозасобів, 6 порушення правил обігу сильнодіючих отруйних речовин. В головному управлінні Національної поліції області кажуть, у порівнянні з минулим роком зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками. Хоча загалом ситуація на дорогах залишає бажати кращого. Впродовж 9 місяців цього року на території області трапилось 1650 дорожньо-транспортних пригод. Уявіть собі цифру. З них 421 з потерпілими, 42 завершились летально, в них загинуло 46 людей. За результатами досудового розслідування, 82 водіям повідомлено про підозру вчинення злочину, 22 стали винуватцями ДТП з смертельним наслідком. Обвинувальні акти до них скеровано вже до суду. Тобто це ті провадження, по яких вже розслідування завершено і прийнято рішення. Водіїв, які втекли з місця пригоди, цього року 36. 8 з цих аварій мали смертельні наслідки. У 6 водії були ще й нетверезими. В цьому році працівники поліції склали і направили до суду 1320 протоколів за статтею 130. Ви уявіть собі, 1320 протоколів. Це тільки тих водіїв, яких нам вдалося задокументувати, там, чи при ДТП, чи зупинити через на підставі тих 9 пунктів, які прописані в законі про національну поліцію. Для посилення боротьби із такою ситуацією правоохоронці в нашій області протягом наступного тижня будуть активно боротися з незаконним або фальсифікованим алкоголем.